Високі ціни на автомобілі – проблема, з якою стикаються українські водії. Вже не перший місяць автомобілісти на євробляхах намагаються вийти на діалог з владою. За їхніми словами, єдиним виходом для пересічного громадянина є купівля машини за кордоном. Адже там ціни на автомобілі у порівнянні з нашою країною нижчі. Але й тут є перепони, дороге розмитнення і корупція на кордоні. Аби показати владі, що водіїв на євробляхах у нашій державі багато, два тижні тому у нашому місті провели мирну акцію. Більше 200 автомобілів з іноземною реєстрацією проїхалися Тернополем. Ще тоді активісти наголосили, що якщо не буде внесено змін до закону про розмитнення, то 6 вересня під стінами Верховної Ради проведуть 100-тисячний протест. Ми живемо в той час, коли автомобіль вже не є розкішю, а комфортним засобом пересування. В нашій державі не кожен може дозволити собі купити дороге авто, та, ну, з салону, наприклад, таке, як, про яке би він мріяв, тому що це коштує надзвичайно дорого. Тож я за те, щоб в нашій державі люди мали право експлуатувати авто з Європи за нормальною доступною ціною. Адже не кожен має депутатські зарплати, щоб ні в чому собі не відмовляти, але будь-який громадянин бажає їздити в комфортному новому автомобілі та відчувати, що він живе в європейській державі. Я є звичайний підприємець, водій маловантажного автомобіля. Я хочу купити собі звичайну машину, допустимо, для своєї сім'ї, щоб виїжджати, машину вихідного дня, як то говорять. Я обдивився інтернет, обдивився газети і так далі. Я хотів купити автомобіль спочатку українського автопрому. Я знайшов автомобіль, наприклад, такий як Devo Sense. Мені не вистачило грошей, тому що дуже висока ціна. Я подивився на німецький автопром, і я собі на його місце купив Mercedes E-класу 2005 року на фулі. Ця машина набагато краща і виходить, наскільки це не було смішно, набагато дешевше. Тобто вигідніше купляти машини за границі, але треба, щоб було адекватне, нормальне розмитнення. Тому що машина такого класу, як я собі взяв, нас би коштувала 10-15 тисяч. Звичайний українець рядовий цього потягнути не може. Ми не є високопосадовці, ми не є олігархи, ми не можемо того потягнути. Ми є самі звичайні люди, і нам треба нормальне, звичайне, адекватне розмитнення. Тоді люди стануть жити набагато краще. По новому закону, який вийшов у 2016 році, автомобіль можна розмитнити не старше 7 років, і щоб він мав стандарт Євро-5. Такий автомобіль в Європі теж коштує гроші, від 6 тисяч не менше, плюс розмитнення, повний пакет документів десь витягне 1700 євро. І пересічний громадянин таких грошей не має, розумієте, тим більше в нас самі низькі зарплати. Доступне розмитнення авто для українця. Тобто, щоб українець міг купити автомобіль в районі 1500-2000 євро і міг його розмитнити в районі 300-500 євро. Ми живемо по здирницьких законах. Владо, готуйся, ми йдемо до тебе з серйозними зверненнями. В першу чергу, ми будемо вимагати зміни в законодавчих документах Митного кодексу. Нехай кожна українська сім'я, нехай кожен українець, який хоче і заслуговує мати той автомобіль, який він може дозволити собі виключно з сімейного бюджету, він може поїхати, придбати, привезти сюди і розмитнити його виключно по європейських цінах, не по тих здирницьких, які на сьогоднішній день нам диктує влада. Це саме основна наша вимога. Сьогодні активісти таки прийшли до влади. Барабани, плакати і більше тисячі автомобілів. Так розпочався ранок під Верховною Радою України. Активісти, які їздять на євробляхах, прагнуть розмитнювати куплені за кордоном авто за доступними цінами. Акцію підтримали в кожному обласному центрі, зокрема й у Тернополі. Водії кажуть, що нині пересічному громадянину купити в авто Україні неможливо. Ціни вдвічі, а то й втричі дорожчі, аніж в Європі. А розмитнення іномарки класу Євро 5 коштує, як новеньке авто. Основна ціль – показати, що ми є. Що ми є на місці і не тільки в Києві, аби люди почули нас і дослухались. Що ви відстоюєте? Ви щойно говорили з цифрами, порівняння. Ми відстоюємо доступне розмитнення автомобілів на євро-номерах. Для того, аби мали можливість українці за доступними цінами розмитнити їх. Тобто ми порахували і вирішили, прикинули, дійшли до висновку, що адекватна ціна, оптимальна ціна, то є $500 або €500 для того, аби ми могли це собі дозволити в Україні. Ви теж їздити на євро-номерах? Так, я теж їздити на євро-номерах. Кожен з цих активістів – це його особисте питання, повірте? Розмитнення маєте на увазі? Я думаю, це обличчя питання абсолютно всіх українців, тому що коли ти все життя збираєш на автомобіль,
відкладаючи, тому що ну, при середній зарплаті нехай буде навіть 4 тисячі гривень. Скільки часу потрібно, аби назбирати на автомобіль, який вартує в нас, ну, хай буде і від 4-5 тисяч. Ну, ви на власному прикладі пояснювали, самі купували за кордоном автомобіль, так? Так, я купував сам автомобіль за кордоном, перебуваю в Україні в режимі транзиту з виїзду за кордоном. Схем насправді дуже багато, про них одночасно в медіа розказувалося. Хтось їздить на автомобілі, який сюди приїхав іноземець. Таким чином вони можуть перебувати тут рік часу. В когось автомобіль в режимі транзиту, який теж переїжджає в кордон час від часу. Тобто варіантів є багато, і ними люди поки що змушені користуватися. Для прикладу, ми розбирали автомобіль Volkswagen Passat B5. Орієнтовно його вартість за кордоном – це 2000 доларів. Тобто ну, це вже ціна, за яку ти в Україні не купиш автомобіль нормальний, скажімо так, не вбитий, не гнилий і до цього ж комфорт. Стосовно цифр. В Німеччині розмитнення такого автомобілю вартує 0 євро, реєстрація 60. Аналогічні ціни в Литві. Розмитнення 0 і реєстрація 60. В Польщі, нашій сусідній державі, розмитнення 3,6% від вартості автомобілю і реєстрація 110 євро. Відповідно ж, в Україні розмитнення такого автомобілю складає 4638 євро, мито 200 євро, ПДВ 1368 євро і реєстрація 274 євро. Всього разом 6480 євро просто з нічого береться. Дуже хочеться, щоб наша влада підтримала нас всіх, щоб зробила те, що ми хочемо, щоб була нормальна розтаможка та експедиція, щоб люди собі могли дозволити робити нормальні машини. Купив перший мій колега автомобіль Ford Custy. І тоді я продав свою стару машину і так собі вирішив купити незагранично. Правда кажучи, що вагався, але рішився і купив. Їжу. Купив за 2,5 тисячі євро, а просто можете то саме буде, що я її купив. Теж 2,5 тисячі. Аби вільно користуватися автомобілем з іноземною реєстрацією без розмитнення, водії використовують безліч схем. Хтось реєструє машину на іноземну фірму і приганяє її з-за кордону. Інші купують у посередника іноземця. Я зараз роблю так. Моя людина, у мене на роботі в Болгарії, мій менеджер, я його відрядженням посилаю сюди. Він заїжджає, сідає на автобус, після того, як він виконав свої справи, їде назад. А я їжджу на своїй машині, яка офіційно моє майно, але вона використовується в службових цілях. То невже для таких людей, можливо, потрібен механізм? Більше 9 років я не розмитнюю авто і не збираюся. З тернопільськими мітингувальниками зустрілися представники влади. Вони висловили автомобілістам свою підтримку. Однак зазначили, що на рівні області такі питання не вирішуються. Чекатимуть вказівок з Києва. А в столиці наразі напружена ситуація. За словами активістів, поліція не пропускає автомобілі учасників акції під Верховну Раду. А народні депутати вже збирають нараду. Поки у Верховній Раді вирішують долю авто на іноземних номерах, водії змушені перетинати кордон щорічно, а деякі – кожних 10 днів.